Починаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Чергова ніч на Дніпропетровщині минула з обстрілами. Рашисти знов гатили по Нікопольському району. Найбільше дісталося Нікополю. У місто прилетіло майже 30 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Внаслідок ворожої атаки поранення отримали четверо чоловіків, двоє з них у лікарні. Понівечені понад 30 багатоповерхівок та приватних осель. Через пошкоджені електромережі насосної станції водоканалу Нікополь залишився на кілька годин без води. Наразі водопостачання вже відновили. Понад 7 тисяч родин залишились і без світла. Роботи з відновлення ще тривають. Крім того, російська орда пошкодила школу, аптеку, промислове підприємство, елеватор, крамниці та адмінбудівлі. Вночі ворог обстріляв також ще один район Дніпропетровщини – Синельниківський. Поцілили по Покровській громаді. Там зайнялися склади сільгосппідприємства. Вогонь вже ліквідували. На місці події рятувальники виявили дві воронки діаметром 5 метрів та глибиною 4 метри. Поряд безпечні уламки боєприпасів. І гарні новини від наших захисників неба. Надвечір понеділка українська ППО збила у Криворізькому районі ворожу ракету. Поля та балки – найбільш забруднені ворожими снарядами у Криворізькому районі. Бо ворог повсякчас обстрілює території, що межують із Херсонщиною, розказав на брифінгу начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Минулого тижня сапери знешкодили понад півсотні вибухонебезпечних предметів у різних громадах. Але практично щодня з'являються нові небезпечні подарунки від окупантів. Агресор гатить по мирному населенню та цивільній інфраструктурі з важкої артилерії, запускає ракети і дрони камікадзе. Тому з кожним обстрілом кількість зруйнованих об'єктів стрімко збільшується. Наразі у громадах Криворізького району вщент розтрощені 30 приватних будинків, 480 частково пошкоджені. Понівечені також 59 багатоповерхівок. Це офіційні дані з актів, що складають на підставі заяв місцевих мешканців. Але ж ця цифра може бути значно більшою. Спільно з очільниками громад на щотижневих нарадах ми складаємо списки необхідних будівельних матеріалів, аби місцеві могли полагодити своє житло напередодні холодів. Звичайно, що потрібні капітальні ремонти будинків. І запевняю, що ми обов'язково все відбудуємо, аби люди почувалися спокійно і затишно вдома. З танцполу на фронт. До 24 лютого Богдан викладав хореографію в одному з дніпровських коледжів. З початком повномасштабного вторгнення чоловік отримав повістку, пройшов вишкіл у тренувальному центрі і потрапив на передову. Каже, ситуація там змінюється швидко, бої точаться важкі, але військовий переконаний, українці обов'язково переможуть. Бо ЗСУ б'ються за рідну землю, а моральний дух ворога на нулі. Богдан зізнається, зараз усі думки про найскоріше відновлення після поранення, а в день перемоги військовий мріє станцювати гопак. Осколкове поранення руки та кулю в ногу Богдан отримав на передовій. Каже, того дня було гаряче. Окупанти гатили з усього, що мали, а місцевість відкрита, сховатись було ніде. Тож в один момент потрапили з побратимами під перехресний вогонь. За одну хвилину 100 снарядів прилітає. Оце ми засікли, ну, це просто танки, міномети. Ну, все, 100 снарядів вилітає. Ну, як тримаємося? Мусимо триматися. Міняємося, ну, хлопці всі бойові, всі, ну, тримаємося духом, постійно один одного підтримуємо, бо там без підтримки ніяк, там один за одного, все, третього не дано. До Дніпра військового евакуювали за кілька годин. Під час операції медики вилучили осколки. Говорять, поранення не становить загрози життєвим функціям організму, але відновлення буде складним. Нижня треть плеча, якраз в цьому місці, ось так от. Вдоль руки йде нерв, який іннервує руку. І при таких переломах завжди цей нерв страждає. І бачите, рука не піднімається. Донецький напрямок зараз один з найгарячіших. Лінія фронту змінюється щодня. Богдан розповідає, наші захисники постійно під танковим, артилерійським і мінометним вогнем. Але не відступають. Каже, головне – тримати оборону та поступово відтісняти ворога. Швидше скінчити і все. Щоб вже, ну, тут їх ніхто не бачив, їх ніхто не любить.
вже після цього ніхто їм нічого не пробачить. Це вже на все життя. Молодика лікарюють у травматологічному відділенні Дніпровської лікарні. Медзаклад – лише один з етапів евакуації поранених. Тут бійців стабілізують, а потім відправляють у тил для подальшого лікування. Тривала реабілітація чекає на Богдана. Осколок, коли попадає в кінчість, він повреждає ж всі ткані. І нерви, і мишці, і сухожилля, і в тому числі кості. Тому річ не йде тільки про переломі або тільки про рані. Річ йде про повністю все ранення і всієї руки. Медики переконують, боєць одужає. Хоча процес відновлення кінцівки буде важким. Втім, 30-річний Богдан зберігає оптимізм. Каже, після перемоги обов'язково станцює гопак. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий». Танк від Чехії для ЗСУ. Ця країна стала першою, де пересічні громадяни купили важке озброєння для українських захисників. Про це у соцмережі написав заступник очільника МЗС Євген Перебийніс. За місяць місцеві активісти зібрали понад 1 300 000 доларів на модернізований танк Т-72. Його нарекли «Томаш». До ініціативи «Подарунок для Путіна» долучилися 11 тисяч людей. Зібраних грошей також вистачить на боєприпаси та доставку танка в Україну. Перед збором коштів організатори акції радилися з українськими військовими і консультувалися із Міністерством оборони Чехії. Танк Т-72 – чеська комплексна модернізація радянського зразка. Сучасні пристрої покращують його бойові можливості і ефективність використання та підвищують безпеку екіпажу. Засоби нічного бачення дозволяють виявляти об'єкти вночі на відстані до 4 кілометрів. А ще в танка сучасна радіостанція, внутрішній зв'язок підвищеної стійкості до радіоелектронних перешкод та GPS-модуль для відображення навігаційних даних і передачі своїх координат. Понад 9 тисяч доз препарату для лікування хворих на ковід отримали медзаклади Дніпропетровщини. А саме, противірусний препарат Паксловід від Pfizer. Про це повідомляють в обласному департаменті охорони здоров'я. Окрім цього, у боротьбі з ковіду медики використовують молнупіравір. Нині в регіоні є понад 1000 флаконів цього препарату. Ще більше, ніж 6 тисяч очікується. Загалом, цьогоріч лікарні Дніпропетровщини отримали понад 20 тисяч доз противірусних препаратів. Медики вкотре на оголошують, вакцинація – єдиний шлях запобігти ускладнень коронавірусу. Ледь не в Чаді. Вогнеборці у Дніпрі врятували чоловіка. ДСНСники Дніпра отримали повідомлення, що в одному з житломасивів міста з багатоповерхівки валить дим. Надзвичайники зайшли до квартири і побачили літнього чоловіка. З'ясувалось, пенсіонер готував їжу та заснув. Постраждалого винесли на свіже повітря та передали його медикам. На щастя, вогонь пошкодив не всю оселю, а лише пательню, де готувалась їжа. Накрили потужну нарколабораторію. У Дніпрі СБУ ліквідувала нарколабораторію, яка виготовляла і збувала метамфетамін у Дніпрі. Щомісяця злочинці виготовляли психотропів на майже 5 мільйонів гривень. За даними слідства, злочинну організацію створив мешканець обласного центру і залучив ще 5, а також свою дружину. Кришував наркобізнес місцевий правоохоронець, який завчасно попереджав про оперативні заходи у сфері боротьби з незаконним обігом заборонених речовин. Лабораторію облаштували у приватному будинку одного з учасників групи. Там виробляли психотропи за допомогою контрабандних медзасобів, які містять відповідні прекурсори. Готову продукцію розповсюджували через закладки. Під час обшуків у фігурантів знайшли партію заборонених речовин, обладнання, мобілки, чорну документацію та майже 20 тисяч доларів. Всім зловмисникам повідомлено про підозру. Триває слідство. Наразі всім 6 зловмисникам повідомлено про підозру за статтею 255 «Створення керівництва злочинною спільнотою або злочинною організацією, а також участь у ній» та статтею 307 «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів Кримінального кодексу України». Затриманим учасникам угруповання обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Триває досудове розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності інших осіб, причетних до наркобізнесу.
Нова монета. Нацбанк вводить в обіг монету номіналом 10 гривень. Присвятили її бійцям територіальної оборони. Випустять новий срібник тиражем 10 мільйонів штук. На аверсі монети – малий державний герб України. На реверсі – дві фігури військовослужбовців, логотип сил тероборони та написи «Готові до спротиву» та «Сили територіальної оборони ЗСУ». На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Дякуємо, що залишаєтесь з відкритим. Ми – мужня країна, Україна.